Коротко про роботу в місті. Комунальні підприємства працюють без змін. Водопостачання, водовідведення подається цілодобово. Шквал і дуже багато запитань з приводу лічильників, повірки лічильників. Будь ласка, всі запитання задавайте КП «Водгео» своїм контролерам. Розумію, що деякі люди здали раніше на повірку лічильників, до сих пір не повернулися. Те рішення, яке було прийнято тиждень тому назад, воно залишається в силі. У нас повірка буде, розпломбування, опломбування здійснюватися безкоштовно. Людина або буде здійснювати повірку, або буде заміна нового лічильника, безкоштовно розпломбування, опломбування, а нарахування буде здійснюватися по кількості людей, які прописані. І якщо лічильник знятий на повірку, буде по середньому, тобто зафіксовано, що лічильник знятий на повірку і зданий на повірку, за цей період буде нараховуватися по середньому тарифу, не тарифу, а споживанню, яка людина споживала до цього. По СКП комунальних здійснюється і вивезення твердих побутових відходів, усунення аварійної ямковості, продовжуємо роботи по вулиці Мазура, перейдемо до вулиці Богдана Хмельницького, вулиці Жовтневої, колишньої, нині Тараса Шевченка. І поки буде дозволяти погода, будемо усувати аварійну ямковість. Запитання з приводу було 1 грудня, чи продовжаться роботи, чи не продовжаться. Дійсно, усунення аварійної ямковості по цій вулиці було здійснено силами комунальника. Посередині, там де, скажімо так, уже не може комунальник зробити власними силами, тому ділянка ця була пропущена, до неї повертатися в цьому році не будемо. Вулиця 28 червня, ремонт люди пишуть, не хочу обіцяти, що в цьому році, тому що дуже багато заявок і заплановано робіт. Ми бачимо, що у нас вже через пару днів буде жовтень місяць. Якщо погода нам дозволить і сили дозволять хлопцям, то ми обов'язково зробимо, але не хочу обіцяти, тому що можливо, ну, всі ми вулиці точно в цьому році не покриємо, вулиць у нас багато, дуже багато в цьому році зроблено, але роботу продовжимо в наступному році. Крім того, у нас відбуваються і капітальні ремонти, зокрема, на цьому тижні вже укладено асфальтобетонне покриття на частині вулиці Громова. Я думаю, на наступному тижні буде укладено асфальтобетонне покриття по проїзду між вулицею Громовою та вулицею Богдана Хмельницького, вулиці Захисників України у нас також на черзі. Ну і будуть розпочаті роботи найближчим часом по вулиці Мічуріна, там де також силами комунальника неможливо було виконати роботи, тому що стан асфальтобетонного покриття в незадовільному стані. Коротко по підприємствам все. Зараз хотів би відповісти на запитання по теплопостачанню. Підприємство активно готується до опалювального сезону. Те, що прийняті тарифи на теплопостачання, ми виконуємо вказівки уряду і президента. Знову у нас в цьому році буде діяти меморандум. Тарифи на теплопостачання залишаться на тому рівні, якому і були в минулому, позаминулому році, зокрема для населення. Тарифи підніматися не будуть. Було запитання, скільки заборгованість смілян за послуги з теплопостачання. Хочу відповісти, що це більше 30 мільйонів гривень. Звертаюсь до всіх смілян, щоб ми розпочали вчасно опалювальний сезон, розрахуватися за послуги з теплопостачання за минулі періоди, а тарифи у 2023-2024 опалювальному сезоні підніматися не будуть, вони залишаться на тому рівні, якому і були попередні 3 роки. Тому, я думаю, населення не відчує на собі підняття тарифів на послуги з централізованого теплопостачання. Це питання, так розумію, виникло, тому що в газеті «Сміна» чи десь було опубліковано про те, що змінюється тариф? Зрозумійте, я відповім. У нас підприємство, кожне теплопостачальне підприємство не тільки в місті, а й по всій країні, розраховує економічно обґрунтовані тарифи для того, щоб подавати на різницю в тарифах до держави. Прийнятий закон про те, що держава буде відшкодовувати різницю в тарифах теплопостачальним підприємствам за рахунок коштів державного бюджету. Звичайно, за минулий і позаминулий період у нас зафіксована різниця в тарифах, але в зв'язку з тим, що держави не вистачає, можливо, фінансів і асигнувань, дана різниця в тарифах не надійшла на рахунки теплопостачальних підприємств. Тому економічно обґрунтовані тарифи підприємство розраховує обов'язково, тому що щороку піднімається мінімальна заробітна плата, виростають, скажімо так, ціни на паливно-мастильні матеріали, на інші послуги, в тому числі електроенергію. Тому ми розраховуємо тариф, але застосовувати його для населення цей тариф не буде. Застосовуватись не буде, і ми будемо користуватися тим тарифом, який у нас підписаний меморандум з урядом. Це тариф
здається, 20-21 року, який прийнятий ще тоді і підписаний меморандум, тому ціни на теплопостачання, завіряю, смілі підніматися для населення не будуть. Коротко у мене все по теплопостачанню. Відповідаю на запитання. Автівки ганяють по мікрорайону Машбуд. На жаль, ми застелити лежачими поліцейськими все місто не можемо. Я думаю, що протягом жовтня місяця у нас вже запрацює в місті безпечне місто, ми підключимо повністю камери. Я думаю, сміляни звернули увагу на те, що у нас в місті вже з'явилися на багатьох центральних вулицях камери. Вони будуть підключені до системи «Безпечне місто», це до поліції нашої, до поліції обласної, до системи загальноукраїнської безпечних міст. Поліція вже буде бачити, буде відповідно реагувати на тих порушників закону, які будуть перевищувати швидкість, які будуть, ці камери будуть фіксувати як автомобілі, так і автомобільні номери. Я думаю, що поліція буде відповідно реагувати, тому що вкласти все по вулиці Незалежності лежачими поліцейськими, як на мене, мінімум 4 ділянки, на яких потрібно обмежувати швидкість по вулиці Незалежності, але ми цього зробити не можемо. Це висновки транспортної комісії, висновки дорожньої служби, яка повинна приймати ці висновки. Тому, я думаю, через місяць ситуація стабілізується. Активно обговорювалося запитання з приводу крадіжки гравію на вулиці Богдана Хмельницького. Хотів би запевнити, що місто заплатить за виконані роботи після виконання 100% робіт. Тому підрядник на сьогоднішній день виконує роботи. Ми поки що не заплатили підряднику за виконані роботи по вулиці Богдана Хмельницького. Ніхто не авансував даного підрядника. Ми будемо платити за фактично виконані роботи. Тому цей гравій на сьогоднішній день являється власністю підрядної організації, власністю підрядника, а не власністю міста. А місто вже заплатить за фактично виконані роботи і за ту кількість матеріалів, які будуть витрачені згідно проєкту на виконання даних робіт. Басейн, 7 школа, вирізка чагарників, було недавно там загорання, задимлення. Запитання прийнято. Даний басейн знаходиться в приватній власності, скажімо так, недобудова даного басейну. Я думаю, що наша екологічна інспекція обов'язково прийме відповідні міри до власника даної недобудови. І активне запитання вчора на сесії піднімалося депутатами міської ради з приводу задимлення на території мікрорайону машинобудівного заводу. Дійсно, неодноразово у нас вже проводилися бесіди з власником даного підприємства, який здійснює задимлення. Мною місяць тому назад було підписано розпорядження про те, що ми комісійно обстежили відповідні акти складені, які направлені до обласної екологічної служби, до обласної держпоживслужби. Ми активно співпрацюємо в цьому напрямку із районною військовою адміністрацією. Я думаю, будуть здійснені перевірки відповідними контролюючими органами, або призупинена буде робота, або проведені будуть відповідні дії контролюючими органами до цього власника підприємства, який здійснює задимлення, тому що, чесно, вже втомило. Дуже багато заяв, дуже багато запитань, і щовечора відбувається це задимлення, люди страждають, тому ми будемо якомога більше приділяти цьому увагу. Освітлення провулку Шміта, виїжджали спеціалісти, на даний момент не можна здійснити освітлення провулку Шміта, тому що там необхідно провести відповідні проєктувальні роботи. Там ніколи не було того освітлення. Я думав, що, можливо, там було освітлення, просто потребує заміни фонарів. Це запитання часто задається в прямому ефірі, під прямим ефіром. Тому виїжджали спеціалісти. Поки що ми не можемо виконати ці роботи, тому що потрібно замовити проєктну документацію. Не хочу обіцяти, що ми зробимо завтра-післязавтра. Запитання прийнято. Я думаю, зробимо, можливо, в наступному році, але це потребує значних коштів з приводу того, щоб спроєктувати, підключити, отримати дозвіли на підключення в обленерго за 3 ліхтаря. Потрібно викинути певну суму коштів на документацію для того, щоб підігнути 3 ліхтаря. По мікрорайону Кут я вже говорив і ще раз повторюся, в осінньо-зимовий період ми приділимо увагу даному мікрорайону. Не один раз вже люди зверталися, але там дійсно чагарники і хащі виросли не за один рік і не за два. На сьогоднішній день, коли ми закінчимо покоси трави по місту комунальним підприємством, хлопці перейдуть на роботу в осінньо-зимовий період, і ми будемо займатися вирізкою чагарників і хащів по всьому місту, тому що не тільки в цьому мікрорайоні є чагарники і хащі. Дуже багато у нас таких запущених територій, тому взимку ми повернемося до цієї роботи. З приводу тротуару по вулиці Незалежності,
10-й або в 15-й, не знаю, в який раз буду говорити, що даний проєкт у нас підпадав під велике будівництво реконструкції дороги Н-01, які передбачали реконструкцію даного тротуару. Тому на сьогоднішній день чекаємо повернення великого будівництва в державу, в країну і в тому числі в наше місто. Але ми сьогодні розуміємо, що всі сили і фінансові ресурси повинні витрачатися на війну і на наближення нашої перемоги, наближення миру в нашій країні. Тому на сьогоднішній день перспектив повернення великого будівництва у нас в місто немає. Я з болістю дивлюся на ту дорогу, яка, дай Бог, переживе цю зиму, да, тому що тільки один шар асфальтобетону був укладений по всій протяжності Н-01. Я не знаю, як воно буде в наступному році, але все ж таки сподіваємося, що коли настане мир і перемога, держава обов'язково повернеться до проєктів «Велике будівництво», і наше місто в тому числі буде даний проєкт реалізований, який ми передбачали і по тротуарам, і по дорогам, і по освітленню, і по велодоріжкам, і по багато-багато чому. По школі мистецтв ми засипали ЧПС-ом дану ділянку дороги. Проведені роботи були комунальним підприємством десь місяць тому назад. На сьогоднішній день, звичайно, там є пил. Але калюж, сподіваюся, не буде, тому ремонтувати цю ділянку дороги в цьому році 100% ми не будемо. Щиро дякую всім смілянам, дякую всьому волонтерському руху нашому смілянському за допомогу Збройним силам України. Дякую Збройним силам України за те, що бережуть наш спокій і мир в нашому місті. Слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна.